Так, ні, трошки далі відійдіть. А то ж це клейонка просто мішає, розумієте? І... Ну, сало всі впало в Вінниці до 150. Вон зараз нам покажуть хороше сало, гарне. Вишмалене. Секундочку. Пість, попит впав. Саме цікаве, покладіть поки. Що таке? Руки гуляти. Батарейки сіли? Та ні, щось. Головне, щоб у вас батарейки не сіли. Так, піднімайте. О. Розверніть його так трошки. І на мене отак, от подивіться на мене. Розверніть, розверніть, розверніть. Це, звісно, не метр сала, але пів метра сала точно є. Дякую. Бачите, класно.